коли УПА обговорювалися, це ж теж були люди не дурні, ці всі керівники УПА. Але вони виходили зі свого життєвого досвіду і з тих обставин, які їхній був життєвий досвід і історичний. Це був досвід Першої світової війни. Першої світової війни. І вони так собі думали, що Друга світова війна десь буде розвиватись подібно, як Перша світова війна. Що врешті-решт настане момент, коли відбудеться виснаження основних воюючих сторін і дезінтеграція революції, внутрішньої революції, як було в Росії в 41-му році і на початку ще до Сталінграду. До Сталінграду. Вони вважали, що Німеччина виграє на Сході. І підпише з більшовиками щось типу Брестського миру. І тоді вона перекине всі свої сили на Захід, проти Британії. Але вважали, що війну проти Британії Німеччина виграти не можна, бо за Британією стоїть США. І це непорівняльні потуги з точки зору людських ресурсів. Британія на той час з колоніями мала мільярд населення з Індією. США, Канада, домініони британські. Це був невичерпний людський резерв. Це був невичерпний військовий завод, якщо говорити про США, який міг забезпечувати. Німеччина не могла своїми ресурсами навіть з окупованими країнами виграти ту війну. Тому вважалося, що Німеччина на Заході війну програє, а в цей момент ми організуємо армію підпільну, яка буде сидіти в лісах, і в вигідний момент вона повстане, вийде з лісів. Вона повстане, розраховувало приблизно так, що німці будуть мати на території України не більше 60 тисяч окупаційний корпус. Частина з якого буде складатися з місцевого населення, яке можна буде легко перетягнути на свою бік. Що ми повстаємо, заблоковуємо всі залізниці, всі мости, підриваємо, захоплюємо всі адміністративні центри, і, ну і, як казали в радянському анекдоті, посмотримо, хто у кого в плену. Да? А тоді, коли німці не виграли на Сході, війна затягнулася, з'явилася друга теорія. Що фронт на Сході стабілізується десь на межі України і Росії. То що справді, після поразки під Сталінградом німці змогли відскочити з Дону і Кавказу, з Волги, і стабілізувати фронт. Це по річці Міус, ветерани знають, да, Донбасі, це Міус-фронт. Фронт стабілізувався. І здавалося, що знову це буде товктися роками, як в Першу світову війну. Війна перейде в таку позиційну фазу, врешті-решт, поки обидві основні воюючі сторони виснажаться, і почнеться дезінтеграція Німеччини, революція і Совєтського Союзу. А ми знову маємо повстанську армію, ми повстаємо, виходимо з лісів. І тому армію спочатку будували за зразком власне регулярної армії. Ми її розгортаємо, у нас навчені люди, ми вже, оці повстанці стають ядром, на базі яких ми розгортаємо нові частини, з'єднання, об'єднання. І фактично ми можемо створити повноцінну там на півмільйона, на мільйон армію за рахунок підготовлених людей. Частину перетягнемо все червоноармійців, які із розваленої тепер червоної армії до нас прийдуть. Нам достанеться від них танкові війська, там, матеріальна частина технічна і так далі. Авіація. І ми швидко відбудуємо армію і свою державу. Так? Але склалося так, як склалося. В 1941 році, коли почалася війна з Німеччиною, Огунівці відреагували на цей початок повстаннями в тилу Совєтів. Було проведено повстання приблизно на території третини районів Західної України. Були повстання десь в 70 районах із 200. І в 20 районах Правобережної України, Буковини були зафіксовані, ну, Хмельницька область, сучасна Буковина і Житомирська область, були зафіксовані діяльність повстанських груп угунівців. Є відомості, знов-таки, це зі спогадів відомості, з угунівських звітів. Важко сказати, наскільки вони достовірні. Але є відомості, що тоді були випадки переходу Червоної армії. Є фотографії, фотографії точно достовірні. Там, коли оці повстанці, коли здобували якийсь район або якісь території до приходу німців, вони оголошували себе, згідно інструкції ОУН, українською національно-революційною армією.
І відповідно вони, знову таки, згідно з інструкцій ОУН, синьо-жовті собі пов'язки робили і малювали тризуби на головних уборах, на касках або ще де там нашивали, як могли і так далі. В неї були знаки відмінності, які теж інструкції ОУН передбачали. І от є фотографії, де двоє чоловік в червоноармійській формі 41-го року, в касках червоноармійських, де затерта зірка вини, намальовані три зуби і пов'язки синьо-жовті на руках. Велика кількість червоноармійців, як ми знаємо, дезертирували загалом на початку війни, або опинилися в полоні, з полону, дехто потікав, декого німці повідпускали. Особливо до вересня 41-го року вони з полону відпускали українців. Ну, навіть оцінюють десь приблизно в 300 тисяч відпущених людей. Більшість цих людей, хто повертався додому, а хто, наприклад, ну, десь опинився, ну, скажімо, там, у Волинській області, а походив там він десь, не знаю, з Харківської чи з Донецької області. І йому ж з Херсонської. І йому чесати додому було і небезпечно, і не було за що. І вони осідали на місцях. Ішли в прийми, знаходили якийсь молодець. Благо, завжди руки робочі в селах були потрібні. От, було маса жінок, які овдовіли, або чоловіки десь в вирі війни попропадали. І вони там підженювалися. І сиділи. І їх, от в 43-му році, особливо по Волині, це серпень і вересень 43-го року, у пана Волині здійснювали мобілізації. Часткові мобілізації. І насамперед мобілізовували військових фахівців. І вони були мобілізовані. Відомо, наприклад, що в старшинських школах УПА викладали дуже часто колишні офіцери Червоної армії. Коли ОУН зіштовхнулася, підпільно зіштовхнулася з совєтською тоталітарною системою, боротися з нею можна було тільки такими самими методами. Так? Знаєте, опір в стилі Ганді в Радянському Союзі не проходив. Мирні походи, там, Ганді та гандізм тут не проходив. Мирний похід, це все було красиво, але це не війна. Та. Дисиденти були жертовними людьми, але їх швиденько сажали і на цьому все закінчило. Структуру, мережу вони розбудувати не могли аж до періоду перебудови, коли режим ослаб. Ці люди все одно не виходили за десятки чи за сотні. Та. Їхні всі структури. Тих людей ловили, то люди самоспалювалися, люди робили якісь відчайдушні кроки. Це було, кажу, як казали, це красиво, але це не війна. Зрозуміло, що вони програли цю боротьбу об'єктивно, що ресурс, все-таки їхній ресурс, чи ресурс підпілля і ресурс тоталітарної держави, це були незмірні різні ресурси. Але в перспективі вони виграли, тому що ця держава рухнула. Ця держава все одно програла, і вони зробили велетенський внесок в це, тому що вони створили певний епос, вони створили певний міф про цю боротьбу, що цій державі можна чинити опір. І вони, знов-таки, що найстрашніше для тоталітарної будь-якої держави? Альтернативна інформація. Вони створювали альтернативну інформацію, та, тому інформаційне альтернативне поле через свої видання підпільні і так далі, які були масовими. В 50-му році совєтам вдалося розгромити в 50-му році друкарню обласного проводу Волинського. 50-й рік. Ця друкарня видавала продукцію накладом щорічно, накладом різних там найменувань, брошури, листів, книжки півмільйона. Півмільйона! Унівці розуміли значення пропаганди. Унівці розуміли значення виховання. Тому постійні бесіди, вони в кожному відділі політвиховник, офіцер політвиховник, постійні бесіди, постійна робота. Те, що в тих умовах те, що вони робили, у нас в цих умовах не створено. Коли є інтернет, коли є телебачення, коли є інші засоби комунікації. А вони робили це в тих умовах. Вони радіо своє спробували зробити і зробили. Радіостанція Афродита. Да, потім совєти її знищили, але вона функціонувала. Вона говорила. Так? Я кажу, півмільйона в рік.
якщо враховувати, що не все населення було писемне, це була колосальна кількість на населення Волинської області, яка тоді десь там мільйон, півмільйона друкованих одиниць. Тобто воно справді досягало до кожної і конкурувало з совєтською. Тобто, а що, ну, для тоталітарного режиму інформація – це наявність альтернативної, вона породжує людей сумніви. Значить, все. Може, ця інформація і неправильна, але вона вже породжує сумніви щодо тої інформації. Тому значною мірою вони виграли ту війну, хоч програли її фізично, були знищені фізично. Оце вони не капітулювали. Значить, це теж цікава річ. Тому що УПА отримувала пропозиції про капітуляцію. Не тільки про здачу, безоговорочно сказати про капітуляцію, але про умови капітуляції. Принаймні двічі обговорювалися ці речі. Принаймні двічі. Ще коли жив Шухевич, на нього виходили. В 46-47 рік питали, які умови тоді Шухевич ставив умови які. Дуже прості. Альтернативні вибори до Верховної Ради УРСР. Ми готові вийти з лісу, скласти зброю, якщо дозволено буде багатопартійність в радянській Україні. Незалежність УРСР від Радянського Союзу. Хай буде УРСР, але незалежно від Радянського Союзу. І вибори альтернативні із забезпеченням нам доступу до засобів масової інформації. В кожному районі, в середньому, в тих умовах, військову підготовку проходило 10-15 тисяч населення. Тобто фактично все чоловіче населення, ну таке молодого призовного віку, проходило військову підготовку. Штаби складали детальні плани мобілізаційні. Всі офіцери, підофіцери, рядові були на обліку. Військова спеціальність, все це зазначало. Порівняно з тим хаосом, який ми, на жаль, зараз маємо, коли в військоматах так званих не знають ніхто, ніде, нічого, ніде працює, ніде призвати. Тобто люди проводили бойову підготовку всі абсолютно і теоретично, і практично, що дозволяло в будь-який момент, в принципі, збільшувати мобілізаційний резерв та, за наявності зброї чи за наявності офіцерських кадрів. Тому що це була найбільша проблема. Як я вам казав, що фактично в травні 43-го року керівництво ОУН, тобто головний провід, бере на себе Шухевич. Ну там бюро проводу створюється, але по суті Шухевич цим всім починає завідувати. Він щораз щільніше звертає увагу на військову справу, тому що Лебедєв, попередник Микола, не особливо так до військової справи був прихильний. У листопаді 43-го року, після детального вивчення досвіду того, що відбувалося на Волині, Шухевич приймає рішення про реорганізацію УПА. По-перше, він створює головну команду УПА, на чолі якої стає сам полковник Чупринка під псевдонімом полковник Тарас Чупринка. Створюється головний військовий штаб. Головний військовий штаб. Головний військовий штаб очолює з грудня 43-го року майор Олекса Гасин або Чорнота Лисин, а з січня 44-го майор Дмитро Грицай Перебийця. Штаб поділяється, головний військовий штаб, на 7 відділів. Оперативний, розвідувальний, тиловий. Не буду казати, що хто чим займався, всі це розумієте. Організаційно-персональний, політично-виховний, військово-інспекційний відділи, які в штабі перебували. Так? Зрозуміло, що в повстанській армії, крім Служби безпеки, крім військово-польової жандармерії, існувала ще військова розвідка, відповідна розвідувальна і контррозвідувальна служба впродовж 44-го року її було сформовано згідно з інструкціями розвідувально-контррозвідувальної служби. Передбачалося створення при штабах УПА розвідувальних відділів у складі шефа розвідувального відділу, секретаря, керівника зв'язку і агентів. Шеф розвідувального відділу мав цілковито підпорядковуватись командиру групи, здійснював формування і особисте керівництво розвідувального відділу, організовував мережу агентури на території діяльності групи в прилеглих регіонах, організовував і керував розвідувально-диверсійними відділами і так далі. На рівні окремих загонів УПА створювалися так звані агентурні станиці,
у складі керівника, заступника, секретаря. Керівництво агентурної станиці забезпечило діяльність агентури в окремому відділі УПА в межах підпілля ОУН, проводило первісні допити за підозрених у шпигунстві, дезертирів тощо. Агентура розвідувальних відділів і агентурних станиць поділялася на дві категорії, так звані розвідчі агенти і контррозвідувальні агенти, які своєю діяльністю відповідно охоплювали всі території і структури, які цікавили командування УПА. Окремо шефу розвідувального відділу підпорядковувалась розвідувальна диверсійна група, яка мала складатися з 3-12 осіб. Розвідувальні диверсійні групи використовувалися для здійснення глибоких рейдів з метою розвідки, створення агентурної мережі, проведення терористичних диверсійних саботажних акцій, викрадення цінних для розвідки осіб із середовища противника, організації повстанського руху на нових територіях, захоплення там документів і так далі, і тому подібне. Тут звична практика, яка здійснюється розвідувальними диверсійними групами. 9-го УПА «Захід Карпати» всі підрозділи УПА, вони переводилися в поступово в збройне підпілля ОУН, а збройне підпілля ОУН, на збройне підпілля ОУН розповсюджувалися військові звання УПА. Тобто вони фактично зливалися. Це було з браком людей, пов'язане з обставинами, які ускладнювалися з кожним роком. В 50-му році відомо, що гине Шухевич. Це було колосальним ударом по УПА, тому що він контролював дуже багато зв'язків. І частина зв'язків обірвалася, і частина підрозділів, частина структур, скажімо, підпілля почали діяти автономно, не маючи виходів на вище керівництво. В 54-му році в травні попадає в полон Кук. І централізована боротьба з того часу, можна сказати, завершилась. Після того, коли Кука було захоплено, залишалося ще функціонувати провід в Карпатах, Карпатського краю, і декілька надрайонних провідів. Провід Карпатського краю профункціонував до 56-го року, коли Твердохліб Грім Микола Твердохліб, він же Грім, застрелився в Криївці. Оточений. Після цього залишилося ще, якщо мені пам'ять не зраджує, два надрайонні проводи, здається, Рівенський і в Карпатах там ще один надрайонний функціонував. На 59-й рік уже жодних проводів надрайонних, районних уже не було, тобто залишилися тільки поодинці люди, які переховувалися. І єдина група, яка залишилася, це була група так звана пасічного Цетнарського, три людини. Ця група в 59-му році в кінці зробила останню бойову акцію, так мовити, наступальню, вбили капітана КГБ, уже тоді КГБ. А в 60-му році на стику Тернопільської, Франківської і Львівської областей, це, здається, Підгаєцький район, якщо я не помиляюсь, там такий хутір Лози, по-моєму. Там була ця група в лісовому масиві біля цього хутора, пошуковими групами внутрішніх військ, знайдена. Там вони декілька полків викинули в той район в пошуках їх. Вони були знайдені, вони були оточені, намагались розійтись в три різні сторони, але всі троє відповідно були вбиті. Тобто це була остання бойова сутичка. Остання людина, яка вийшла з підпілля, здалась, це знаменитий випадок Іллі Оберишина, до речі, колишній есбіст, він здався в 91-му році в грудні після референдуму. Ну, він переховувався в родичів на горищах, в льохах, в стодолах. І вже після того, як по радіо почув, що референдум проголосував за незалежність, тільки тоді він повірив, що прийшов в сільраду, на нього дивилися як на воскрешого, тому що його останні там 40 років вважали загинувшим. Та він прийшов в сільраду і сказав, що ну, він пішов там в підпілля в 18 років, в 40-х роках, вийшов там в 70 років з підпілля, зрозуміло, що в нього ні документів, нічого не було. Він переховувався, якщо мені пам'ять не зраджує, двоюрідної сестри останні там декілька десятиліщ.